Слава Україні! 3, 4. Героям слава! Все, друзі, час пішов. Зустрічаються в нас Softcom та Pandora. Гарне поєднання кольорів і швидкий початок в нас на турнірі. Давайте перейдемо до складів команд, хто зміг зібратися сьогодні. Ну, насправді помітно, що саме на Softcom непогані збори у колективів. Дивно це виглядає, тобто Атлант... Пандора не так добре збиралася, зараз вже покраще ситуація. За Softcom сьогодні зіграє перший номер Петриченко Євген, 13 номер Бобровський Олександр, 23 номер Островий Віталій, 10 номер Скуба Артем, 9 номер Ромашко Ігор, 2 номер Невах Олександр, 3 номер Пономаренко Руслан, 12 номер Ворона Микола, 7 номер Русецький Владислав та 4 номер Журенко Сергій. Саме Журенко і помиляється цією передачею. Далі Пандора. 17 номер Момотенко Володимир, 26 номер Холоднюк Максим, 28 номер Кравченко Олександр, 7 номер Момотенко Віталій, 77 номер Руденко Геннадій, 10 номер Лясковський Дмитро, там Гламян Вардан, 22 номер. Зараз піде, будь, ти перебираєш. Ромашко. Хотів отак непомітно обіграти двох гравців, приховано, скажімо так, а заробив кутовий, молодець. Піди ближче. І що дом? Воротарю, воротарю. Все, спокійно. Привіт. Переведи, переведи. Хорош, Димась, спокійно, Димась. Центр, змохло до дані. Діма. Хорош, Димась. Ай, хорош, ай, хорош. Діма, дивись, стань Макс задній. Оля, вийшов. Діма, далі, далі. Є Діма, дивись, є Діма. Іди на нього, видалю. Назад, звери сигнал. Проч, проч. Діма. Все, спокійно, Макс. Макс. Хорош. Молодець, Ворона подалі вибиває. Ну не треба, що не покупає. Діма є, Діма є. Віталь, відкрийсь, Віталь, Макс є. Хорошо, хорошо, хорошо. Пацани, коли м'яч в центрі. Саша, не стой, а не зламав, не зламав руку, Коля? Ось движення йде. Коля. Ні, зла. А що, а де гіпс? Там мікро, там гіпс не накладається. Тріщина. Кош, Діма! Шері, Дім, твій, да. Хорош, хорош, хорош. Кравченко відіграв праворуч. Що ви робили? Далі вже Холоднюк Максим якесь закидання зробив. Задоволений Момотенко Віталій, сьогодні в нього мотивація. Невах. Кравченко. Руденко, який прокат. Але потім і не точна передача. Попереду чекала. По состоянию. Можна. Один на поле вийде. Ще троє на полі. Ти що? Сюда.
Віталій Момотенко. Холоднюк. Лясковський. До Буні підійдіть. Кравченко. Буня, проси. Діма є, Діма є. Віталя, проси. Максим. Хорошо, хорошо. Як задані маєш бути? Спокойно. Віталь, потягни провочку. Віталій, на Віталь. Дімас? Ой воно, хорошо, пацани. Хорошо, ну всім, всім. Дай. Хорошо. Ми ще не спасемо. Повертаємося. Ромашко. Хорош, Петя, ти стійший. О, ну що ти ділиш? Я ж не встигаю. Не встиг адаптуватися Ромашко і підтягнути ноги до себе. Треба буде паузу у нас натиснути. Я вибачаю. Коли нас судили, що пікатів немає? Жовті роздавали за пікатів. Я все контролюю. Можна паралельно стелитися, але не прямо, блядь, під ноги. Тут не правила великого футболу. Шире, будь шире. Буня шир. Нам розказують, що правильно. Буня є! Кравченко відіграв нам Гламяна. Гламян на Момотенко Володимира. Знову. Нічого, будь, нормально. Потаста? Вона може. Потаст, ти закривай! Я знаю. Він не успів ноги підняти, Ромашко Ігор, саме тому забив собі спину. Так буває десь в грі, в емоції. Це що, чемпіонат? Ну, спокійно. Встрічай, давай, встрічай. Не ці. Давай, Момотенко, Володимир відіграв нам Гламяна, Вардан, навісна передача, Володимир Момотенко. Грати. Молодець, Роля. Наш. Сині. Вовчик, сідай. Сліва буде, сліва. Твой. Аут. Ти ще не виходиш, так? Островий. Віталій втрачає. Руслан Пономаренко. Ідеальний удар робить насправді Руслан Пономаренко. І під самісінький кут вимушений відбивати Руденко Геннадій. Якщо треба, смінку ми можемо. Кутовий зараз для Софткому. Хорош, Сань, хорош, чуть-чуть не виконав. Вибує, Віталь, там. Хорош, Петя. Подай. Буня, вийшов. Надо снів. Гламян. Кривати. Кравченко відіграв на Гламяна. Вардан шукає Віталія Момотенка. Ось зараз отримує сімка Пандори, м'яч. Хорош, Петя. Хорош, да. Вовчик. Пиши, дай гол. Хорошо, Сер. Умничка. Встречай. Бобровский. Перебрать, Буня, отдай вартан. Переберите. Островый. Гламян. Ниже. Подиграл на Кравченко. Руль, выше. Ну, Гламян. Выше, Буня. Вартан центр. Момотенко. Ну диви, як толково ж ви можете грати по ширині поля. Мовчи, розумієш, ти коли так кажеш? Так вони почали двигатися вперед, ти бачиш чи ні? Та-дай! Бобровський! Нема нікого! Давай. Замір. Сюди.
Ну это так черпак херня. Второй раз уже накрыли. Во, видишь, и потянули время. Треба комусь, да, будь ласка. Оно понизу так ускорилось? О, да, твой тут. Я даже понизу ускорился, это прикольно. Хорош, сели, сели! Да, гола, гола есть! Оля, лево! Вовчик, работай! Давай. Красиво прокидає для себе Леневах, тут перший блокував і міг собі дозволити це Бобровський. Садись, садись, Бобровський. Кравченко. Хорош! Спроба бити з лету від Володимира Момотенко. Непогані моменти ми бачимо з вами. Борона. Петриченко, Журенко. Зараз завитаємося по дужок. Рядом є, рядом є. На Віталь, быстро. Момотенко Віталій. Невах там позаду. Контролює ситуацію. А що трансляція? Бо був дощ, ми не так розположилися. Тепер треба перевести туди табло і поставити тут стільчик і тоді завести. А це 15 хвилин. Діма шире! Ну це з фолом, звісно, з фолом. Журенко у нас отримує не жовту, а фол. Подивіться хтось з дорослих, будь ласка, тому що на ваші відповідальність. Я розумію, такі правила, хто вибиває, той і йде. Булбоїв немає, на жаль. Я веду. Невах. Руденко Геннадій робить сейф. Все стоїть. Коля, тебе. Сюди. Хорош, Коль. Оставил. Ветер, виходиш? Да. Давай, синочек, отлично, молодец. Помочь.
Момотенко. Вова, открытый. Это спина, Ветер. Боже, Вова! Пробиває Віталій Момотенко, якісний удар, знаєте, відтяжкою. Те, що полюбляє Пандора, силовий футбол. Не, товариш! Не, ну блін, тут що, не було? Ставили фол. Звісно. Що, відпускає його, що? Скуба, Артем, на ньому сфолили і є штрафний в нас. Так, стоїмо. Чуть-чуть вправо. Чуть-чуть. Макс, готов. Сильніше. Макс, готов. Ви грой! Дякую, дуже дякую. Хороший, Ігор. Хороший, Ігор. Островий буде розігрувати. Навісна передача на Володимира Момотенко. Ну, за таким не встигнути. Ромашко. Скуба. Островий. Два фоли у Пандори. Отак, хорош, да. Руля, ну голова, не спи. Хорош, хорош. Тільки з заміни, як я розумію, зараз вийшов Пономаренко Руслан. 4 хвилини у нас до кінця першого тайму. Тьома там. Перед собою. Скуба відіграв на Руслана Пономаренко. Гламян. Швидка гра. Є навіть глядачі, представники Ліги С, які спостерігають за цим матчем. Гламян. Три минути. На вартан! Корона! Вартана дай, Дім! Нахуй ти відкичеш назад! Руслан Пономаренко. Островий. Є ідеальна передача. Скуба трошечки не встигає. Ну і Руденко Геннадій ось вимушений був понервувати зараз і відіграти. Більш якісно, ворона. Коля, лучший! Да, готовий! Готовий, Віталь! Зігруй, Руля! Давай. Максим! Момотенко. Знову! Та який ігровий м'яч вже заповнений! Один, вийдіть, один! М'яч вже отиграний, падає ззади. Мотенко Віталій. Ламян. Навісна від Вардана. Володимир Момотенко. Ігровий момент. Там ігровий, тут ігровий. Ну жовтий, жовтий. Та це жовтий. Ви дозволяєте. Ви дозволяєте це робити. Там жовтий. Не було жовтого.
Ліво, там буде ще дощі. Що ж ви хочете? Ну, ви що дозволяєте це робити? Дозволяєте. Я що, тебе ударив чи що? Вас свисток. Мені свисток, ти до цього треба чи? Не до цього, а коли буде... Дайте жовту, він третій раз йде в групу. Отримав жовту картку Момотенко Віталій і... Все одно, ну... Молода кров у Пандори. Вова, забігай! Ти ще тут! Мам'ян! Ти в одну точку! Максим, я сьогодні туди ходити, що в мене не пішли! А справу ще вже стань! Розтягуйтеся, не до одного місця! До речі, якщо згадувати, то супробу групи Петриченко і Євген проявив в минулому турі, на мою думку, два навіть сейви розглядалися на топ від його дій. Все, друзі, перший тайм закінчено, невеличка перерва і ми продовжуємо далі. Ну, вже знаєш, чуть-чуть це, потолучше, тому що поначалу, знаєте, я пару раз ударила, рука дергала. Я не боюся. Роля, як нога? Є замороз, є замороз. Ну, давайте ви живете по воротам, а не вас вийдете. Це вже добре відбувається. Знаєте, більше, ви бачите, як воно? Защита всегда стоит. Играйте там в трех. Защита должна быть всегда. Гарри Дипенцент. Ми, сука, стоїмо. Ви як дали ви стоїте, ми стоїмо. Зайди сюди, у вас ти один тільки бігаєш, а вони всі стоять, немає толку. Треба гуртом бігати, мінятися. Треба їх полотити. Я тобі чвертаю мені голові і звертаю. Ми вже робимо верхову пашу. Давай, давай, хлопці. Готові? Ні, то менше. Це, друзі, час почати. Другий тайм розпочався. 20 хвилин є. Попереду 0-0. Бойовий рахунок. Совтком останнім часом дуже відповідально ставляться до захисту. До грі в захисту. Постоянно 4 слайди. Макс Шер, і на контратаку. Так, Макс, ще Макс можна шире. Ще Макс Шерше. Так, все, хорош, кстати. Дай, блядь! Вообще не ай, ни разу не ай. Тихо. Ти покажи. Покажи. Що там? Ігор, потяни! Давай, грай! Є два! Не знав, куди зіграти Русецький, вимушений був саме так діяти. Холоднюк, Ламян. Кричіть, відкривайте! Петриченко Євген. Отак, воліть ворота! Просто ногою прострілює в бік воріт. Ну і таким чином дарує ввод м'яча для Руденко Геннадія та Пандори. Команди в рожевих футболках. Холоднюк відіграв нам Ламяна.
Русецький. Ромашко. Намагався пробурити корпусом, не спрацювало. Це знову починають контролі. От важко Пандорі вскривати оборону, ту, яка закрита. Рає. І, скажімо так, не найголовніше для них це забити, найголовніше не пропустити. Ось саме в такі моменти стає важко команді, мені так здається. Вдвох, насправді вдвох, обхватили руки один одного. Він зажав мені руку, а потім схопив за футбол. Можна Варо? Варо зараз немає, бо трансляції немає. І за дощу ми не встигли підготуватися. Я писав про це в вайбері. Вільний удар. Просто Ромашко Ігор відпочити. Олександра охолонути. Гламян переводить на Віталія. Момотенко, Бобровський, Олександр. Можна віддавати передачу. Зліва ворона. Микола. Віддав цю передачу. Як Руденко зараз діє у захисті. Усміхається Микола, розуміючи, що міг насправді забивати зараз ось на ваших очах. На очах партнерів. Руцецький відіграє на Миколу, ворона. Руцецький близько, але тільки відкладений фол для Пандори зараз є. Але дуже близькі були софтком зараз, щоб забивати. Момотенко, Володимир на Віталія. Передача сильна, засильна. Ворона. Все, теж в трьох защиті. Якщо тільки вертайся, вертайся в стіни. Все, вони стоять в защиті. Бах, давай, уже центр. Ждуть. Володимир Момотенко. Островий. Всі вертаємося. Опа, Віталя. Пішов Максим. Максим, Віталя. Холоднюк. Відіграє на Володимира. Ну, зустрічай активніше. Набирай! Островий, 3-1. Атака. Мламян зупиняє перший пас, а другий... А другий неточний удар від Острового. Супер момент не реалізовано. Давай, Дуня, включай! Важкий зараз м'яч, він набрав ваги. Дивляться, тому то і діло, що дивляться. Віта, Діма, доігруй, Діма. Димасик! Та ну ви шагуй! 17-му? А помінявся на тому місці? Віталь, не спіши, не спіши. Не біж, не ті. Снимайте на контрі, Віталій. Прийти ігроку! Ай, хороший так! Додому, додому! Куба, грай! Ну, блядь, да давай, сидя! Ну, ре! Те саме, що там. Так там не поставили, ні? Не поставили. Та дай йому руку, на центрі. Не поставили. Сиракон, Діма, да, з ним. Буня, зустрічай! Невак. Діма, Діма, Буня! Олександр Невах. Отлично, Сань! Хорош, хорош. Побуває не точно. Пацани на свою, не треба туди ламіти. Холоднюк. Ще на свою. Во. Є Вартан. Буня, зайди, потягни бровку. Саня, до Буня є, дивись. Бунь, до нього. Ламян. Перевів на Кравченко. Прокидає Кравченко між ніг, але далі, далі. Тих, Віталя, Віталь, ти молчи. Діма, Діма, іси що? Діма, бич! Дімі! Вартан, Дімі! Верни, верни!
Хорош. С игроками. Вет, найди, Вет, найди игрока. Перебей, Вяз, перебей, Бартан. Дим. Сюда, на фронт. Чуть выше, да, Бартан. Кидання, до речі, сьогодні не такі якісні, як хотілося б. Серьоша, рулю туди запусти. Бунь, йди, є Сартан, Буня вийшов. До нього, Бунь, до нього. Мугламян. Буня, рви. Є, Сартанчик, попроси, пацани. Не витягуй, Саш, ні ламі. Діма є. Все, вот так. Поменять, руль, пойди. Все, Гартан взял. Пустите руль. Да есть! Помогай, помогай. Руля, поднёга. Играй. Реш. Буня, дай. Сам. Кравченко не точно грає. Пономаренко, Руслан, контролює ситуацію на Евах. Уже хаваю. Скуба. Діма, це твій. Сам, подарай сам. Журенко. Сам, це твій, стрічай. Хорош. Дай, дай. Іграй, іграй! Руденко. Віталій Момотенко. А хто допоможе? Руля лу. Діма є. Бартан. Хорош, спокійно. Гламян. Діма, да. Бунь, оттянись. Буня є. Спокійно. Це фол від Софткома. Діма, Вєт, удар, Вєт. Вєт, удар. Є можливість сюди? Руля. І ось такий, таке виконання штрафного. Де проблема? Стінка? Чи як виставив стінку Петриченко? Невідомо, але Момотенко Віталій відкриває рахунок для своєї команди. 0-1. Скільки времени? 24. 24. Давай. Буня, дай ширину. Нічого, Віталь, давай. 12-24 зараз. Время ще доп'є. Не треба, блядь, пожарити. Да, Буня. Пацаны, хорошо, не раз защитить. Все, спокойно. Будем убежать. Все, пацаны. Найди, да, вот тут разобрался. Все, тихо, не надо спорить, нормально. Ничего, Дим, нормально. Все, выше, щитка. Защита. Главное, Иран хорошо в защите. Дуже плохо. Не даем. Журенко. Пацаны, сюда сядешь на минутку. Третій фол Пандори. Випадковий, скажімо так, Петриченко. Спокійно. Назад, зразу. Да, Бунечка, з ним. Віталій, ти, тут всі йдуть і ти. Чуть-чуть піджимай до центру, да. Я взагалі не поняла, як це произошло. Це просто чудо, мана небесна. Ти, Вардань, так. А то Вардань, поверніше. Діма, Буня, по іграках. Всіх крий. Віталь, твій дев'ятий. Скуба, грає на Невах, Олександр. Витань, це твій. Спокійно. Невах. Хорош, що один робить? Пробував Олександр, не точно. Ну і тут близько Журенко. Насправді не повірив, насправді, я думаю, для те, що Руденко не зіграє там. Віталій Момотенко. Далі я. Хорош, Вітя. Хорош. Давай, Віталь, давай. Бля, Діма не так. Вертайтесь. Стрінь. Замініть мене. Давай. Прямо відкрити. Вова, давай. Вова, сірий. Заміняй. І є забитий м'яч. Олександр Невах відтягнувся і як слід пробив з гострого кута. Олександр це робить, зрівнюючи рахунок. А в нас попереду найцікавіше, я можу сказати. Буня, дай ширину. Діма,
Выжимай! Выжимай к нему, к нему, к нему! Ну, блядь, даешь клуб! Я понимаю. Тихо, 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 не нагнетай, блядь! Блядь, вы говорите, подсказывай! Итак, Дима, это только твоя очередь забыть! Раз, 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 раз. Бартан! Буни, буни еще можно, буни открытый! Давай, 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 давай! Отжимаем! Отжимаем, отжимаем. Во, это была ошибка, блядь. Важно вовремя сделать сейчас. Сейчас пару минут и я готов. Вовремя сделать. Это Никола. На уровне. Да, у меня. Виталий. Да! Да, блядь! Ну! Дима, блядь! Две стики! Там точка чи що? Ні? Жовта картка. Який номер, Макс? Так, так в другого вже була жовта. У синього який номер, Назар? У другого була. Повторю. Петриченко і 10-й номер, правильно. Лясковський Дмитро отримує жовту. І Петриченко. Хорош, блін! Це без фолу, да, Назар? Там без фолу, да. Вийте, блядь, всі священні. На блок! На ігрока. На своєго ігрока фокус. Вова, відкрийся. Не туди, Вова, ти відкриваєшся. Отлично. Забирай, Коля, поручай. Стой, стой, тварь! Руденко. Не вийде. Да, да, да. Право. Гламян. Навісна від Вардана. Я шукав Кравченко, як перевести м'яч. Будь назад. Ти мені говорив? Дом. Діма, будь, хто задовбався, Макса. Петриченко в кидання. Вітаю! Защиту! Хороше, хороше. Спина, спина, Буня. Кидання від Євгена на Острового. Ось це... Цей стрибок від Вардана і завадив насправді обробити якісно м'яч. Кравченко перевів на Лясковського. Ідеальний удар ми бачимо від Віталія Момотенко. Хлопці, немає вару. Немає вару, на жаль, і за дощу. Ребята, ну по лінії встань, не попало. Та не зайшов. Не зайшов. Не, з цієї сторони ж видно. Хто прийшов? Ні, а не було касання. Вони виключили по лінії покатили. Штанги, штанги. Внутрішнє зайшов. Ні, штанги. А пристанину, ребят. Штанги, штанги. Ні, вони внутрішнє зайшов. Ані зайшов. Внешнє. Павло, буде по часу. Штангу, штангу. Да. Як він з внутрішньої вискочить на зону? Ми там гол. Ну він з внутрішньої не вийшов. Там штанги. Ми можемо, але це дуже довго. Це... А перемотати її назад? Оце треба зупинити і передивитися. Ну давайте спробуємо, добре, хорошо. Бігайте і зганяйте! Друзі, після невеличкої паузи продовжуємо далі. Назад, разом! З ним, назад! Вартан, перебери, Вартан! Ми, Буня! Віталь, давай! Валя, зразу, хорошо! Грай! Буня, твій! Буня, твій! Сзади! Ви! Ударом! Буня! Ну! Грай! Вена! Хороший! Коля! Вони издеваються? Это ж команда максимально издевательна! Поміняйте вратаря. Поїхали. Руденко. На м'яч, Владик. Все, корпус. Сразу рядом есть. Дима, шире покрасай. Дим, да, да, потяни, Дима. Ну, Раис, этот перепугался, вообще, Раис. Дим! Потом еще.
Ламян. Лясковський. Давай, давай, Бунечка, хорош. Спокойно. Дим, Дим, ты снег. Все же выпускаем мяч Кравченко. Бунь, давай до игры. Кидай! Долго? Туда. Ничего не говорю. На Димку! На Димку! Під мяч! Хорош! Хорош, мама! Сильний удар від Вардана, блокує тілом. Став. Софтком фолив саме тут. Це фол, да, Назар? На Дімку. Давай ще один, положи, дай все. На, Дім, шире, Дім, шире. Сираками, сираками, Вартан. Вертаємося, Віталь, тоже, всі вертаємося. Сразу шире, шире, будь, будь. Будь, шире, да. До нього один. Чом ти? Віталій Момотенко. Хорош, Вєтік, хорош. Хорош, Вєт. Вертайтесь, вертайтесь, вертайтесь. Дім, вертайся. Будь, шире, шире, будь. Друзі, дві хвилини. 1-1 на шахуно. Ромашко. З Куба. Б'є не туди. Діма є, Діма! І не ворота, і не пас. Будь, шире, будь. Мламян. Віталій Момотенко. Мламян. Забігає в кут Вардан, на жаль. Я наберу. Справа, Буня, справа. Бунь, твій, все, четвертий. На, з ним. Буня, забігає. Хорош. Ще до ігри. Дім, з дев'яткою, да, Дім. Півтори хвилини, ось що ми маємо по часу. Давай, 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 Віталя, давай, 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 Бобровський, сейф від Роденко. В якомусь сенсі блокував перспективу передачі. Хвилина та 3 секунди. Ось що ми ще побачимо з вами по часу. Я не можу. У мене вход був. Пацани, зачем взяли? Невах відпрацьовує Кравченко. Хорош бунь. І Вардан прямує на гру, як я розумію зараз, прямо з поля. Поїхав грати тепер за фанат. Кравченко. На жаль, брудний час. Це для всіх. І для вас, і для них. Час! Вийш! Пробуває Бобровський і все, друзі. Час вичерпано. 1-1, друзі. Ось така бойова нічия.